рівно 365 днів, тобто рік тому, український парламент разом з Європейським парламентом одночасно ратифікував угоду про асоціацію, і на наступний день український уряд затвердив план імплементації угоди про асоціацію. З цієї нагоди вчора в Брюсселі відбулося спільне засідання парламентського комітету асоціації, його європейської частини та представників української делегації, де підводилися підсумки і аналізувався той перебіг подій і виконання угоди про асоціацію українською стороною. За результатами детальної дискусії була прийнята заява співголів парламентського комітету асоціації депутата Європейського парламенту Андрія Пленковича та з української сторони Остапа Семерака. Під час обговорення нам вдалося поінформувати Європейський парламент про ті механізми імплементації, які сьогодні створені в Україні, про які я хотів би коротко сказати, що український парламент протягом цього часу прийняв 15 і ще на розгляді є 20 законопроєктів, які прямим чином стосуються виконання наших зобов'язань по угоді про асоціацію Україна ЄС. Також створені механізми українським урядом щодо імплементації угоди та започаткована робота всіх двосторонніх органів, таких як Рада асоціації, Комітет асоціації, Парламентський комітет асоціації, який саме вчора це і розглядав. Україна затвердила розроблений урядом план імплементації, який передбачає виконання заходів до 2017 року і на виконання угоди і плану імплементації. На сьогоднішній день затверджено є 130 планів імплементації конкретних резолюцій, конкретних регламентів і директив Європейського Союзу, які покривають приблизно 50% тих завдань, які стоять перед нами. Говорячи про підсумки нашої роботи, які є викладені в резолюції, хотів би сказати, що парламентський комітет асоціації високо оцінив прогрес імплементації, які здійснює український уряд та український парламент, і одночасно звернувся до інших країн, членів Європейського Союзу, підключитися до процесу допомоги і підтримки реформ, які здійснює Україна на шляху імплементації угоди про асоціацію, в тому числі на двосторонніх стосунках, на двосторонніх відносинах. Окремо стосувалося звернення до країн-учасниць Європейського Союзу, які поки що не ратифікували угоду про асоціацію, це є Греція та Кіпр. Аналізуючи останній рік, ми високо оцінили роботу Європейського парламенту в підтримці України, особливо низку резолюцій, які були схвалені, і особливо я хотів би зупинитися на резолюції минулотижневій в підтримку українських громадян, які були незаконно викрадені, вивезені та піддаються незаконному переслідуванню Російською Федерацією. Окремо увага приділена можливості започаткування всеосяжної глибокої зони вільної торгівлі, це є частина угоди про асоціацію, яка повинна запрацювати з 1 січня наступного року, і парламентський комітет асоціації висловив свої схильні висновки, заохочення до українського уряду та всіх сторін перейти до імплементації цієї частини і висловив підтримку в політичному бажанні прийняти це рішення та можливості протистояти Російській Федерації, яка робить все можливе для того, щоб угода про асоціацію не почала працювати. Також Європейський парламент висловив підтримку процесу реформ, які відбуваються в імплементацію, і заохотив українську сторону продовжувати рух в напрямку здійснення перетворень і реформ. Завершуючи нашу роботу, ми разом з депутатами Європейського парламенту визначили, що сьогодні настав час, коли важливо за будь-яких обставин стояти разом та продовжувати
трансформації і зміни, які відбуваються в Україні, і слова солідарності, які ми чуємо з боку наших європейських партнерів, якомога швидше перетворювати в конкретні справи на допомогу нашому суспільству, нашому руху в єдину європейську спільну сім'ю. Дякую за увагу.